Чому ти шукаєш схильності імперії? Багато років тому мій народ було майже знищено. Мій гнів дає мені силу. Саме цю силу я і пропоную імперії. Пропозицію прийнято. На День зоряних війн! Я тут, щоб дати тобі шанс, Беріс. Радій, що ти більше не джедай. Дві історії. Твій шлях визначено, Морган Елсбет. Я зустріну свою долю. Один шлях. Милосердя призводить тільки до поразки, до темної сторони. Але я допоможу тобі позбутися цієї слабкості. Нападай! Ти сказала, що імперія допоможе все виправити. Усе має свою ціну. Страх! Мій світ палав з тих самих пір. Гнів! Коли я була ще дитиною. Ненависть! Тобі не спинити те, що почалося. Страждання! Тепер тобі належить пройти фінальне випробування, щоб приєднатися до нас. Настав час познайомитися зі своїм новим майстром. Хай живе імперія! Зоряні війни. Оповідки імперії з 4 травня.